До Дня Незалежності підрозділ Головного управління розвідки провів спецоперацію на території Кримського півострова. Втрат серед особового складу немає, проте втрати були серед росіян. Дізнаємося у містян сьогодні, які місця Криму відвідали після його деокупації. Ой, ви знаєте, у мене така мала пенсія, що я нічого не планую. З великим удовольствием знаю, дуже часто в Гурзуфі був, в Артекі. А Лушту? Я колись там була, ще дуже-дуже давно, тому я б в Алушту поїхала. Мені подобалася Алупка, я пам'ятаю. Ну і з'їздила би на Ластівкине гніздо. Напевно, Ялту. Я ніколи не була в Криму, тому я просто залюбки би повернулася в Крим, подивитися, побачити будь-які місця, про які так всі говорять, захоплено. Судак. Новий світ. Феодосія. Грав колись там футбол. Дуже хочу знову. Масандра. Я там своє время віддихала. Є там поселок Айданіль, Айданільська тропка, виходить прямо к морю. Я встигла мало в Криму побувати, ми були тільки там в Євпаторії, Чорноморську і там в тому кусочку. Тому, я думаю, нам кожне містечко треба обдивитися, показати сину. Так що ми готові їхати вже.